На шляху до Парижу. Новий олімпійський цикл бадмінтоністка Марія Улітіна розпочала із бронзової нагороди. У січні на престижному міжнародному турнірі Victor Ukraine Open у Києві в одиночному розряді дніпрянка дійшла до півфіналу, де у двох партіях поступилася суперниці із Туреччини. Про емоції від змагань та подальші спортивні плани першої ракетки країни – далі у сюжеті. В одиночному розряді міжнародного турніру в Києві дніпровська бадмінтоністка Марія Улітіна пройшла трьох суперниць і дісталася півфіналу. Там у поєдинку із представницею Туреччини вже просто не вистачило сил. Проте своє завдання на змаганнях виконала, розповідає перша ракетка України. В Києві було складно, але задачу поставлену я виконала. Я вийшла в четверку сильніших. Це допомогло мені залишитися плюс-мінус на той же позиції, навіть немножко піднятися вверх в рейтингі. Натомість більше, аніж і суперниця має Марії, довелося боротися ще й з хворобою. Напередодні київського турніру на змаганнях в Індії дніпрянка захворіла на ковід. Спортсменка зізнається, довелося прикласти чимало зусиль, аби одужати та набрати форму. Це дуже складно, дуже складно, так як при звичайній болезні просто... тяжело буває дихати. Я б не сказала, що мені там сильно тяжело дихати, було просто нет сил. Мышцы, как впечатление, атрофировались мышцы. Нет сил, просто ходить тяжело. Сыграла нормально, слава Богу, задачу выполнила. На змаганнях у Києві дніпрянка ще покращила свої позиції у світовому індивідуальному рейтингу. Нині вона у списку на 59-й сходинці. Це ознака високої майстерності, відзначає тренерка Марія Вікторія Семенюта. Щоб туди добратися, в 50-ку світового рейтингу, це має бути і сила волі, інтелект, це сумасшедша трудоспособність плюс талант. Вже відомий план подальшої підготовки. Найближчим часом спортивний тандем візьме паузу, аби відновити сили напередодні відповідальних стартів. Тепер ми в феврале взяли повністю відпочинок для відновлення. Будуть тренування, але відновлення ніяких стартів, ніяких змагань. З понеділька в диспансер наш фізкультурний. Обслідуємося повністю, на що і як ми, яку ми. Форма у Маші замечательна зараз. Перевірити свою спортивну форму Марія Улітіна зможе вже у березні. Протягом місяця дніпрянка виступатиме на міжнародних турнірах у Німеччині та Англії. А кульмінацією спортивного сезону стане чемпіонат Європи з бадмінтону. Він наприкінці квітня у Фінляндії. В'ячеслав Куліш, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».